У Тернопільському окружному адміністративному суді відбулося чергове слухання за позовом Михайла Головка щодо звільнення його з посади голови Тернопільської обласної ради. Засідання вела суддя Оксана Мартець. Самого Михайла Головка на суді не було. Він поїхав до Києва, де Вищий апеляційний суд мав розглянути питання подальшого перебування його під домашнім арештом. Під час засідання у Тернопільському окружному суді представниця інтересів обласної ради Оксана Михальчук заявила, що хоче запросити до суду свідків у справі про відсторонення від займаної посади Михайла Головка. А це п'ятеро депутатів, представників різних фракцій Тернопільської обласної ради, які голосували за дострокове припинення повноважень голови облради Михайла Головка. Для того, щоб справу розглянути всебічно, об'єктивно, необхідно, як на мене, щоб було більше доказів і оцінок в тим обставинам справи, які є. Тому ми подали клопотання про виклик в якості свідків депутатів Тернопільської обласної ради, фактично які ініціювали проведення сесії і які прийняли рішення про дострокове припинення повноважень голови Тернопільської обласної ради. Адвокат Михайла Головка Руслан Гуцул висловився проти задоволення цього клопотання. Свідчення свідків сторона позивача буде розцінювати як такі, що не можуть бути покладені в основу через їх упередженість. І це знову ж таки тільки штучно призведе до затягування, відтермінування прийняття рішення у цій справі. Заслухавши аргументи сторін, суддя Оксана Мартець задовольнила клопотання про допит свідків. Тоді запропонувала перейти до розгляду справи по суті. Однак адвокат Михайла Головка просив надати додатковий час для ознайомлення з матеріалами провадження. Засідання перенесли на 12 лютого. Нагадаю, Михайла Головка звільнили з посади голови Тернопільської обласної ради під час сесії, яка відбулася 26 жовтня. Це рішення депутати підтримали одноголосно. Розгляд же апеляції Михайла Головка щодо його запобіжного заходу в справі вірного отримання хабаря судді апеляційної палати Верховного суду відклали. На яку дату поки невідомо, розповів телефоном екс-голова обласної ради.